Привіт! Особливо тим, хто любить дизайн і хто хоче працювати і бути незалежним. Це я про вас, школярі. Добре, як зробити ось таку красоту на задньому фоні? І ще вам скажу, що ми робили минулий раз. Хто не бачив, дивіться. Так, потім із цього в нас вийшло ось таке, коли ми його розмножили. Це ми минулий раз робили. І приступаємо до того, що ми вміємо малювати на уроках. Намалювали, сфотографували, в телефончику відрізали. Да? І закинули собі у Photoshop. Як? Файл, відкрить. І він уже тут. Да? Дивимося. У нас на мій інтерфейс. У мене тут так, у вас може інакше. Що треба, щоб було як у мене? Обов'язково включіть собі історію. Вона у мене тут. Бачите, де я показую? От. І ось до цього всі галочки виставити буде точно так. Все, починаємо. Що ми робимо? Беремо ласо. Правою кнопкою миші по білому. Цвітовий діапазон, крутите собі вправо, вліво, там, давайте я сьогодні в цю сторону. Тут написано у мене ізображення, тут по образцям, беру піпеточку і на білий фон показала окей. Тепер беру волшебну пластик. Клячку волшебную і витираю акуратно все білесеньке. Можемо собі приблизити, бо у вас може бути більш розбито. Ви собі приближуєте тут, я собі вручну. Мені так зручніше. Так. І малюємо. Це значно проще, ніж ви вималювали на уроці, да? Не пропускаємо. Можна два рази тикнути там, де ми, може, і не були. Так. Тут, о, скільки я вам взяла дрібного. Ну, що зробили? Будемо витирати. Бо потім ви, ну, як, будете, наприклад, класти це зображення на цих, на кольорових майках, тканинах або на якийсь інакший фон, і там буде біле, буде негарно. Так. Може, я резинкою пройдуся. Не волшебним ластиком, бо мені це каже, що то щось довго. Ваше терпіння. Ви хочете все за 3 хвилини. Щоб все ясно, понятно. До речі, можете мені писати, дзвонити, якщо щось не так, якщо щось не зрозуміло, то не означає, що у вас програма не така, комп'ютер не такий, або ви не так розумієте. То просто ти мені неправильно об'яснила. Так. І то треба дати знати. І, о, бачите? Резиночка. Сама старає. І то значить, що ти мінинія має ще раз вам об'яснити. Чому? Бо ти мінинія привикла спілкуватися із живими дітьми на уроці, а не сама з собою, біля комп'ютера. Да? Сама все розумію, сама все знаю, а ви там пихтіть, сморкайте і плачете. Ні. Маєте позвонити, сказати, написати. І кажуть, ти мінини, please.
опять, сэр. Еще раз. Да? Так, зменшую. Зменшую. І будемо що робити? Так, чекайте, щось в мене не виходить. Так. І будемо витирати всякі такі недоліки, добре? Це теж нам полезно. Так. Добре. Виділення, я нажала на ласу, получається, що або виділення, отмініть виділення, да? Тепер що я візьму? А тепер я візьму резиночку, настрою собі величину малесеньку. Де вона там? І непрозору атаку, і ще меншу. І буду витирати все, що там не супер. Збільшую собі. Так, комп'ютер мене буде слухати. Так. Суваю собі вправо-вліво. Тут бачите? І пошли. Мишкою малюю так, як і ви. Знаю, вам тяжко. Якщо щось не так, ви бац-бац-бац-бац, вверх-вверх-вверх-вверх по сходинкам. І ви відміняєте неправильні дії. Для того ми включаємо історію, правда? Так. Далі. Тут чуть-чуть. О, не треба мені розмір. Я руками малюю. Але мені виключає розмір. Так. Добре. Ну, з цим понятно. Я особо не буду тут заморачуватися. Чистити. Покажу вам, що буде далі, да? Давайте ще сесію голубу, він потім може стикуватися некрасиво. Так. І цей край, мабуть. А от ні, хай він буде. Окей. Все. Що ми робимо тепер? Тепер, щоб нам тут одинаково, да, затерти. Ну, то другий раз я покажу, як. Сьогодні то буде дуже довго. Добре, потім файл создати. Создаємо документ для паттерна. Якийсь однаковий, наприклад, 6 тисяч. Так. На 6 тисяч. Тут у нас включені пікселі, в кого не включається. Бачите, де? Тут хай буде на 800. І все, як у мене, так? Да? Заказная без имени 10. Окей. Беру цей малюнок. Виділяю його. Ctrl-C. Іде я наш новий. Без имени 10. Ctrl-V. О, який він малий. Добре, я вам покажу. Показати панель клавіатура. Засвітилася, включила англійський. І для того, аби ви все бачила, ви бачили, Ctrl-T. У мене не Ctrl, у мене такий значок, у вас буде Ctrl. Так. І що це значить? Це означає, що я трансформую свій об'єкт. Можу його навіть і збільшити, щоб я бачила. Так. Примініть. Можна Enter, а можна сюди. Да? Знову я тепер Ctrl-C, Ctrl-V і передвигаю його. І давайте праву кнопку миші. Окей. Все. Ага. Це слой 1, це слой 2. Давайте на слой 1. Ні, не активний, значить.
Давайте один виключимо, щоб ви бачили, де він, з яким працюємо. Оцим слоєм. Ctrl-T. І отразіть по горизонталі. Ні. Ще раз. Блін. Примініть. Не в ту сторону я отобразила. Добре, ще раз. Ctrl-T. І по вертикалі. Давайте включимо це око. Хай буде. Enter. Примініть, бо не хочеться включати око. Дивимося, що в нас вийшло. Давайте я приближу. Так. І придвину, щоб вони стикувалися. Можна було і в другу сторону повернути, теж би було непогано. Так. Ой! Куди ти їдеш? Так. Якщо нам любиться, ми можемо цей слой нажали праву кнопку миші, нажали Ctrl, вниз і ще раз нажали, відпустили Ctrl, права кнопка миші, обідніть слої. Далі ми знову виділяємо Ctrl-T і Ctrl-C, Ctrl-V. Де ти, дружок? Ні. Боже, що я тут наговорила? Виділення. Отмініть виділення, якщо ми щось не так зробили. Мені треба було іще одну создати. Як я создаю? Виділила. Ctrl-C, Ctrl-V. Вот. Будьте уважні. Так, цей слой виключимо, а цю передвинемо. Стрілочку беру, передвигаю. Цей слой включимо, подивимося, що в нас вийде. Так. І ставите, як там вам подобається. Хочете так, не хочете Ctrl-T, права кнопка миші. А ну, по горизонталі. Добре, бо я все время путаюся, як мені треба. О, бачите, узорчик виходить. Добре. Що нам треба? Так. Примініть, або нажали Enter. Знову. Права кнопка миші, цей слой, Ctrl, другий нажали, відпустили Ctrl. Права кнопка «Об'єдніть слої». Добре. Знову виділяємо їх. Ctrl-C, Ctrl-V. Маємо ще, да? Суваємо їх. Суваємо їх так. Можна Ctrl-T і покрутити, да? Рівнесенько. Буде криво, так ліпше треба було відображати по вертикалі, по горизонталі. Так. Піду на цей слой. Угу. Ну, тепер ювелірна робота. Раз я не хотіла по горизонталі, по вертикалі, добре, не буде примініть. Так. Якщо я десь там щось не так, то вже буде так, як буде. Так. Давайте приблизимося, видимо, що в нас там виходить. Ой! Так. Трошечки ниже. Ювелірна робота. Так. Щось недобре, ми ходимо поверх по сходинкам, да? Нажали, активували цю, і ми повернулися до... Виправили помилку, да? Так. Хай буде. Знову давайте об'єдняємо. Об'єдніть слої. І знову ми граємося. Так, знову виділили. Ctrl-C, Ctrl-V.
Так, двигаємо. Ну, що це було? Давайте ще раз. Ctrl-C, Ctrl-V. Вот, бачите? Щось я не там нажала. Відключили один слой, щоб ми бачили, що там все робить. Передвинули. Так. Включили інший слой. І що в нас виходить? Виходить у нас уже щось велике, да? Давайте цей в цей угол. Цей. Опа. А цей. Так, ага. А це на цьому слойове. Значить, перейшли. І щоб порухати цю. От так. Давайте сюди поставимо по дівчинкам і буде супер, да? А, дуже гарно. Треба дивитися, як ми зав'язали наші краї. Давайте передвинемо до кінця, до краю, бо потім буде там шов, і треба буде редагувати. І цю придвигаємо. Так, тут до краю, і тут до краю, да? Давайте передвину, щоб бачити. О, тут біле. З цим буде в мене проблема потім. Давайте ще придвину. Так. Або хай буде. Сюди ближче. Так. Щоб ми не зв'язували ті всі сторони, до середини прив'яжемо. Бо там і не дуже угадаєш. Так. Дивимося, щоб гарно було. Може бути, да? Ні. Дивимося, скільки тут кліточок. Дві. Отут дві. Тут теж дві. Навірно, буде добре. Ну, я так думаю. Так. Хоча тут, чесно, проситься інакше. Добре, хай буде. Знову об'єдняємо Ctrl. Ой, Ctrl-C. Ой, об'єднили. Два слоя. Права кнопка миші. Об'єдніть слої. Окей. Що ми робимо? Ставимо лялечку якусь. Де наші лялечки? Так. Знову цю? Ні. Я виключила. Ну, виходить, що цю. Більше нічого нема. Я її виділила. Ctrl-C. Шукаю свій без імені 10. Ctrl-V. Так. Давайте, щоб шви не дуже видно було. Так. Так. Показуємо її. Ctrl-C, Ctrl-V. Тут вона. Оп. Так, щоб її передвинути. Enter. Зніміть виділення. Тимінині. Отмініть виділення. Бачите? Так, все, тепер можна її сувати. Ctrl-T, бо я її хочу перевернути, да? А якщо її правильно ще дзеркалити по горизонталі або по вертикалі, то ще і вона під лінієчку віддзеркалиться. Так. Примініть або Enter. Но. Ще раз. Ctrl-V. І ще одну маємо. Давайте цю уже знову Ctrl-T. Права кнопка миші. Давайте по горизонталі. Все, тепер вона віддзеркалена. Давайте її зменшимо. Зменшимо. І не знаю, як би її поставити, щоб воно було не таке, знаєте, як в Радянському Союзі. Щоб воно було класною європейською. Я деколись робила пантерни, вони у мене такі виходили. Не знаю, на Пінтересті можете подивитися. Вони якісь такі
як радянські. Так, Enter. Всю скопіруємо для того, щоб ми угадали величину. Ctrl-C, Ctrl-V. Вона є у нас. Взяли стрілочку, перетягнули. І так, Ctrl-T, бо треба її відобразити. Да? І давайте по вертикалі. Що з нею буде? Оп. Щось я там напортачила. Ладно, най буде. Давайте ще цю зменшимо. Примініть. Enter. Повертаємося на цю дівочку. Ctrl-T. Зменшу її. Передвину її. Так. Enter. Ну, коротше, понятно, да? Показувати далі. Кого хоче, дивиться, кого ні. Ну, обов'язково, що нам треба? Об'єднати всі слої. Виділили контур і пішли вниз до самого першого, тому що багато слоїв нам не нужны. Права кнопка миші, об'єдніть слої. Все, маємо тепер мало. Що ми робимо для паттерна? Виділяємо із угла акуратненько до середини. Ctrl-T. Отразіть. Все ж у нас що, вертикаль чи горизонталь? Не пам'ятаю, давайте по вертикалі. Ні. Не приміняти. Головне помнити по вертикалі чи по горизонталі. Так. Я повернулася, бачите? Так, і тепер Ctrl-T. Було по горизонталі, давайте по вертикалі. А чого? Воно ж вертикальне. Давайте ще раз попробуємо. По горизонталі. Не приміняти. Чи воно було добре? Добре. Ctrl-T. Давайте по горизонталі. О! Правильно, вона й мала розрізатися. Оця повернутися туди. Давайте тепер те ж саме зробимо. Примініть. Беремо виділене. Ага, Enter. Enter. Виділення. Відмініть виділення. Так, беремо знову виділення. Так, акуратно дивимося. Я щось не там починаю бачити тут. Дивіться. Оп. От тут буде шов, тому що я неправильно її порізала. Зараз, ну, поріжу її неправильно. Зменшую. Знову беру виділення. І акуратно від кліточки до кліточки. Так. Права кнопка миші. Ні. Ctrl-T. Права кнопка миші. Це що було? По вертикалі. Не в ту сторону, знову. Боже, ти мінини. Не приміняють. Ctrl-T. По горизонталі. Во! Все. Enter. Угу. А тут у нас те, що потім буде не хватати. Це треба буде затирати. Можемо одразу взяти резинку, витерти його. Більшу собі настроїти.
Виділення. Отмініть виділення. Не буде резинка витирати, поки ми не виділення не заберемо. Так. Можете повторити акуратно, щоб потім не замазувати. Уже як є. Ну, і тепер по горизонталі то же саме. Так, серединка. Виділили Ctrl-T. Головне пам'ятати, що в нас було вверх чи низ. Давайте по горизонталі. Окей. Не путайте. Пам'ятайте, що треба зверху чи знизу. Я щось вже устала. Так. І Ctrl-T. Що ми брали? По горизонталі. Чи воно повернулося? То що і було. Окей, не буду я вас мучити. Подивіться попереднє відео. Там все було точно, я була собрана. Я не була уставша. А тепер ви поняли, як робити. Основна задача моя і мета була показати вам, як зробити оці штуки на задньому фоні. Все, дякую за увагу, підписуйтеся, пишіть, сердіться. Все, всім пока. З вами була Тиміниний. Дякую, що підписалися, дякую, що розумієте. Пока-пока.